У столичному будинку офіцерів відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. Начальник головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил України Петро Онуфрійчук розглянув звернення військовослужбовців. І, як завжди, найболючішим залишається питання забезпечення житлом. Киянці Вікторії Бісовій та її родині була запропонована можливість отримати квартиру в іншому регіоні. Вікторія погодилась змінити тісну квартиру у столиці на більш простору в Криму. Якщо комісія прийме рішення, ми його підтримаємо в Києві. Тоді ви здасте стару свою квартиру, отримаєте нову. Щодо відшкодування коштів військовослужбовцям-контрактникам за оренду житла, ситуація складна. Фінансування цієї статті бюджету уряд не підтримав. Є доручення президента, який зобов'язав на протязі 2012 року прийняти це розпорядження Кабінету міністрів, а з 2013 року починати виплату за піднайм житла військовослужбовцям. Віднедавна військовослужбовці мають змогу звертатися за допомогою через інтернет-мережу. Цей спосіб є швидшим, адже проблеми можна вирішити в онлайн-режимі. Організацію роботи зі зверненнями забезпечує урядовий контактний центр.